Так, у нас сьогодні представник гурту Адрагерон. Розкажіть трохи про от свій проект. Взагалі заснувався він десь ще, напевно, десь в 2007 або 2008, десь так приблизно. В принципі, спочатку було таке, що я просто знайомий був з одним виконавцем з такого ж стилю музики всілякої. І він мені сказав, що це не важко, ти там ти накидав мені якихось програмок, типу спробуй. Я щось зробив, він такий, прикольно, давай спліт робити. Я такий, ну давай зробимо. Зробили спліт. Так от воно якось пішло, потім він сказав, ну давай вже сам, як то кажуть, роби там все. Я щось знайшов, якийсь у нас був лейбл, тема просто космічно, щось таке депресивне, dark ambient, дрон мені дуже цікавий був. В принципі, просто хотілося щось таке, начебто з космосу береться. Тобто, процес такий, що я просто щось записую, щось там, якусь мелодію награваю, мені щось подобається, потім накидаю всіляких там лупів. То це, в принципі, електронна музика, тому я один, мені, в принципі, ніхто не потрібен, у мене ноутбук мій, я там все роблю, як то кажуть, одразу. А щодо от натхнення, ну от що саме? Той самий космос вас надихає? Зазвичай це було таке, що типу, коли тобі погано, щось не так, щось не те. Просто сів щось якесь таке, такий настрій неприємний, щось починаєш таке там собі включив, треба послухати, сам своє ж послухав, щось там собі вигадав, там, о, можна ще отак зробити, так і так сидиш, отакий процес просто от сідаєш, просто кажеш собі, сідай, щось роби, воно якось само потім починає з'являтися, ця музика. Ну і там якісь вже тематичні. У нас навіть був якийсь тематичний трек, здається, на 11-й рік, 11-11-11, типу 11-те число, 11-й місяць. Ми там робили, і там щось треба було якусь тему вибрати, от у мене була тема шизофренії. Треба було, щоб трек був 11 хвилин, 11 секунд. Це доволі важко так обрізати. Але вийшло, було прикольно. І ще в мене два таких проєкти. В Швеції у мене навіть вдома ще дві касети лежать. Випускали збірник українського дрону, і там є мій трек. Дуже приємно. І вони навіть вислали мені безкоштовно просто цю касету там з українськими якимись прапорами, там всякі візеруночки. Дуже прикольно. І потім ще був один прикольний проєкт. Якийсь лейбл з Портленду, я вже не пам'ятаю, як він називається. Теж випускав, але вони в дисках випускали, сказали, що треба там щось за шіпмент платити. А там така сума була, що краще за Аліекспрес замовити. Тому я такий, дякую, все добре, вони там мене вказали, що це я, і на тому все. В принципі, навіть міжнародна, як то кажуть, слава трошечки є. А саме турів, нічого? Ні, нічого. Я, в принципі, що, виступав по Києву, барви наші минулі, відказали зараз волюм. Я не пам'ятаю, по-моєму, Тиква він тоді ще, то ще був ще на контрактовій. Мені сьогодні Google сказав, що я був то 4 роки назад. Я знаю, що у вас є балет, тобто Як так вийшло? Сиділи от з моєю танцівницею, там вона якраз займалася якимось беллі-денсом. Я кажу, хочеш зі мною просто от постоїш, потанцюєш, скільки захочеш. У мене там півгодини сет, хоч 5 хвилин, хоч 10, скільки завгодно. Вона така, добре, скидай мені типу сет свій. Я їй там вже він скомпільований скинув. Вона послухала, каже, давай. Ну і от щось недавно якийсь там у вас концерт був у Волюмі, вона була тут, і от Атріус з нею поговорив про це. Напевно, про мене згадав, такий типу, а ти ще там що? Живий. Актуальне питання, в принципі. Памперси мене завалило ще. А от враховуючи цю всю схильність, там, космос, цікавість до цього, щось містичне в вашому житті от є таке? Містичне? Чи, може, події? В принципі, взагалі, в принципі, містична якась штука. Ми навіть з моєю дружиною ми інколи чуємо, що коли ми надто довго разом знаходимося в одному місці, то the universe will implode. Тому що буває таке якесь дивне, я не знаю, наприклад, ти хочеш кудись виїхати, от, наприклад, сьогодні треба, всі починають писати, дзвонити, щось, наче вони не хочуть, щоб ми їхали, можливо, там десь якась аварія буде, чи щось таке містичне, да? Як попереджає мене судьба, що треба почекати трошечки. От, ну, в принципі, да, містика трошки інколи з'являється в моєму житті, навіть, можливо, це щось ближче до психології, десь на рівні там підсвідомості. А Хеллоуін взагалі святкуєте? Взагалі, в принципі, я раніше якось так Хеллоуін особливо не святкував. Перше, цей перформанс був якраз таки на Хеллоуін, правда, ще в барвах. І мені дуже сподобалося. Мені там знайома підігнала прикольну маску чумного доктора, чи як він там називається. Така класна. Правда, я в ній нічого не бачив. Зато було прикольно, виглядало класно. Ну і, в принципі, так я майже 3-4 роки, здається, так активно виступав. То, в принципі, майже на всі Хеллоуіни я десь там виступав. Або в барвах, або в тикві, або ще десь. Ну і от останній був Самайн тут. І потім я трошки випав. Цього життя.
А ще були якісь казуси на сцені? Там, казуси може, на сцені? Там, може, травму якусь отримали? Чи... Та, на травми ні, я ж там стою просто за ноутбуком, там важко, я там гопака не танцюю, як то кажуть. Ну, бо було один раз, ну, таке просто смішне, в мене просто в музиці є, там я спеціально це робив, типу, як, ну, перегруз іде, там, типу, такі, як звучки такі йдуть, наче щось з апаратурою не те, але так треба. І до мене звуковік постійно підбігав і казав, все нормально. Там щось таке йде, там щось не те. Я кажу, все нормально, це так і повинно бути, все нормально. Оце, ну, напевно, да, казус такий. Як ваші батьки відносяться до взагалі вашого заняття музикою? Ну, в принципі, нормально відносяться. Мати підтримує, батька таки каже, ну, хочеш виступай, не хочеш, не виступай, йому якось. А ходять на концерти чи ні? Ну, мати у мене в Одесі живе, вона їй важкувато доїхати, як то кажуть. А батько декілька разів був. В барвах, здається, ще. Ну, він у мене старенький, йому зараз 72, йому так вже важкувато сюди їхати. Типу, просто це музика, дуже голосно, йому не дуже це подобається, тому він не часто буває. Але нормально відносяться, ніяких проблем з цим нема. От музика — це основний рід діяльності? Якщо от брати як якусь творчість, якусь, то напевно, так. Да. Більше нічого такого малювати, я мама зліпи мені сніжку, це мене, ну, до мене взагалі. Ви цим прямо і гроші заробляє, так? Ні. Я працюю собі нормально, як то кажуть, так, продавцем. Ну, продаю електронні дудки. Да, якщо що. Якщо що. Да. Приходьте в Лавіну, мол, реклама. А що вам подобається і не подобається от в ролі музиканта? Не подобається. Ну, напевно, мені трошки важкувато, наприклад, от було для мене як такий челендж записати привітання. Проєкт «Адрагерон» на зв'язку 28.10 у клубі «Волюм». Sign of Samine від Atreus Agency. Приходимо всі. По-перше, я не знаю чому, це не типу не прикол. Мені чомусь важко англійські слова говорити після української мови. Певно, що воно якось більш схоже по вимові, і виходить, що я збиваюся, кажусь якусь фігню. І я, напевно, ну, дублів, напевно, 50 було, поки я хоч щось записав. І то я в кінці я ржу, і мені просто там Atreus обрізав це. Там буде дуже цікаво. Все. Нормально вже, давай все. Я там щось скомпілюю. Ну, не знаю, важко мені чомусь було. Я ще був блогером вейперським. Типу. Да, писав обзори на рідини, типу, і девайси, але ж це все у нас зараз не можна. Мені там сказали, що Інстаграм заблокують, якщо будете далі. Якось легше було, коли я сам себе, типу, записував. Ну, там сторіс якісь, там щось таке. Типу. Нормально, там, щось розповідаю. Напевно, тому що ще і тема, ну, знайома якась така, типу. А тут щось розповідати, запам'ятати треба. Це важко для мене. От уявіть такі моменти, у вас є такі якісь фантастичні сили, чи от взагалі можливо все. І ви б хотіли створити свій перформанс. От як би він виглядав, враховуючи, що обмежень немає? Ким би це було шоу? Ну, наприклад, якщо ми візьмемо то Sign of Samine. Я б, напевно, щось якихось, не знаю, духів якихось людей, котрі з металу вже покинули нас, подоставав, я не знаю, да, щоб вони зібрали. Да, зібрав, щоб вони от літали, там, щоб можна було з ним поговорити, спитати щось. Ну, звісно, щоб він не розуміли українську мову. Певно, якихось спецефектів би набрав. Грім, щоб був там щось такого плану, щось з природою, напевно. А, і ще можна було б, звісно, що якось так зробити, щоб була така на весь зал 3D якась така модель, наприклад, нашого Всесвіту. З космосом, з якими планетами. Що можна було, знаєте, як у Тоні Старка, типу, приблизив, подивився. Було б прикольно. Дуже цікаво. А які взагалі плани от на майбутнє? Можливо, у вас є велика грандіозна ціль? Ну, цілі якоїсь конкретної у мене немає. Я от просто, в принципі, завдяки Атріусу тільки от почав згадувати це все. Тобто у вас так дошкірки? Да, трошки такий він мене трошки це саме підштовхнув. Ну, думаю, що у мене так вже от з'явилися якісь там ідеї. У мене просто зараз ще переїзд на носу, треба буде цим займатися. А потім вже я думаю, що може щось буду записувати. Ну, до того ж, з дітьми важко записувати що-небудь. Да. У мене вже була така шальна ідея записувати, як моя мала, віжіть, використовуватися. Бо я використовував в музиці, в принципі, все. Я колись, коли малий був, ну, там, 2007 рік, я працював на складі, там дуже класно рокла скрипіла, я це записував, потім перетворював, виходив звук. Я, в принципі, використовував все, що в мене під руками було. Там не тільки, типу, кейборд, як то кажуть, і все. Там всі звуки, що можна було вигадати, в принципі. Ну, коротше, у вас маленька вокалістка вже росте. Да. Там такі шрайки де, що... Шрайки. Да. Там навіть, до речі, є мій вокал трошечки в записах, але тільки не в сьогоднішньому сету. В іншому там є трошки.
перероблений. Я так не вмію співати, але завдяки комп'ютеру можна зробити багато чого. Ось як цікаво, да. З усього можна, в принципі, да, музику, да, творити. Це, в принципі, пам'ятаєте, був такий стиль, там, де всі по всьому підряд лупили, стомп, чи якось так називався. Там по кастрюлям вони били, щось таке було популярне. Ну, в принципі, щось на кшталт цього. Було б тільки бажання, так скажімо. Да. І час. Добре, а які очікування взагалі від сьогоднішнього заходу? Від сьогоднішнього, ну, сподіваюся, що, по-перше, всім сподобається, ніхто не з'їде з глузду. Тому що мені декілька разів казали, що дуже така цікава і дивна музика, що слухати треба або добре, як то кажуть, підготовленим, або добре підготовленим. Не підготовленим. Да. От. Ну і, в принципі, ну, сподіваюся, що і людей багато прийде. І... Якось там, я ж так розумію, що у нас там щось, якась там сума збирається на ЗСУ. Ну і я буду ще розігрувати ту ж саму маску, в якій я буду. Mm-hmm. Я, в принципі, кожен Хеллоуін щось нове одягаю, то в мене, в принципі, або хтось позичає мені, або я просто в мене вона лежить, потім я вже не використовую. Я так подумав, чому б ні. Ну, розіграти, просто щоб зібрати якісь кошти. Дякую вам за інтерв'ю. І вам дякую. Було дуже цікаво і удачі вам. Навзаєм. Дякую. Дякую.